Біля будинку на Супруна кілька рятувальних машин, скупчення молодиків та правоохоронців. Ми стоїмо, наблюдаємо за обстановкою. Скупчення громадян, про всяк випадок знаходимося на території обслуговування. Все. Ми дільнични. Наша функція – бути на території обслуговування. Це все. А тут затримання когось, так? Я нічого не знаю, я нікого не затримував. Скажіть, будь ласка, хто? Нічого не більше вам не буду казати, бо я не знаю. Інформацію про ймовірний обшук підтвердив ось цей чоловік, який прийшов юридично захищати нардепа. Я адвокат. Ага. А що за слідчі дії? Не знаю, сказали, буде обшук какой-то. Говорять, що це векс губернатора обшук буде, так? Да. А в чому саме підозру? Не знаю, мене пригласили, я зараз буду заключати договор і буду участвувати. Що саме шукати? Ну як, ви ж пішли на слідчі дії, ви не знаєте, що ви будете робити? Я буду представляти інтереси губернатора. А які там будуть дійсні? Губернатора чи екс-губернатора? Екс-губернатора. За інформацією місцевих, саме в цьому під'їзді мешкає Володимир Шульга, але буває тут рідко. Рушаємо на пошуки екс-губернатора. Добрий день. Здрасте. Я не знаю, чесно. Приїхали, кажуть, хочуть робити якийсь обшук, все, ну, я не знаю, чого, навіщо. А які звинувачення є ваші? Ніяких звинувачень немає, і зараз хочуть поїхати на зробити обшук дома, в якому живуть мої батьки. Так вони ж шукають, вони кажуть, що шукають? Вони шукають якоби якісь флешки, якісь комп'ютери, ну я не можу. Я відмовляюсь від коментарів, тому що Сталін по порівнянню з ними відпочиває. До квартири повертається на кілька хвилин і поспіхом її покидає. У компанії адвоката та ще кількох людей збираються їхати до будинку, який сам Шульга називає батьківським. Особо искати, я думаю, нічого, тому що дом пустой, це дом родителей, мами. Ну, тим не менше, хотят. Тоже ваш дом? Що? Здесь квартира, но здесь еще. Ви здаєте. Да, да. Саме в цьому будинку за високою огорожею і збираються проводити обшук. Туди заходять працівники прокуратури з понятими. Що саме шукають, не пояснюють. Журналістів усередину не пускають. Тут прекращається зйомка. Під стінами будинку людно. Точними даними не володіє ніхто, а припущення щодо обшуку у кожного свої. На протязі, мабуть, останніх там 4-5 місяців, після того, як Володимир Петрович був звільнений з посади голови обласної державної адміністрації, соціальні мережі, засоби масової інформації, друковані, недруковані, телевізор, дуже багато говорили про можливі зловживання службовим становищем. Багато про земельні ділянки Стецьківка, якщо я не помиляюсь, було питань. Багато питань щодо продажу тих чи інших посад державних службовців. Проте я, знову ж таки, от гарантовано скажу, що я свою посаду не отримував і не отримав за гроші. Дехто вважає, що це логічне продовження гучної справи з хабарем, на якому спіймали помічницю екс-губернатора. Пан Мінаєв, колишній мер міста Сум, повідомив інформацію, що за його джерелами зараз в будинку, який за документами не належить пану Шульзі, але фактично він є його власником, придбав його під час, коли очолював Сумську обласну державну адміністрацію, проходив обшук. З джерел, з якими я спілкуюся і з якими мене інформують, це прокуратура, Служба безпеки України і ОДА, що дійсно зараз в зв'язку з тим, що пані Ірина, здається, яка брала хабарі в вигляді фінансової допомоги АТО, дає свідчення в Києві, і тому слідчі дії відбуваються зараз і в пана Шульги. Нарікають на роботу пана Шульги і волонтери, які постійно возять гуманітарку в зону АТО. Кажуть, окрім того, що не допомагав, ще й заважав. Ми розвантажували 111 чи 115 бронежилетів, і коли до нього обрутився взяти 15, ну, мені ніхто це не дав. Куди вони далі, їхня судьба, мені невідома. Що ж насправді шукають у володіннях Володимира Шульги, ми запитали в обласній прокуратурі. Там повідомили, що жодного стосунку до цієї справи не мають. Цим займається Генеральна прокуратура України. Телефонуємо в Генпрокуратуру України, але відповіді поки не отримали. АТВ продовжує слідкувати за розвитком подій. За попередньою інформацією, після обшуку Володимира Шульгу не затримали. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ.